На годиннику 17-та, час виходу в ефір програми телевізійні новини Миколаївщини. Добрий вечір. У студії працює Тетяна Філіпова. 18 березня у власній квартирі застрелився виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Миколаївський міжнародний аеропорт Владислав Волошин. Причини вчинку наразі встановлюються. Владиславу Волошину було 29 років. Чоловік скоїв самогубство у власній квартирі в місті Миколаєві. В поліції повідомляють, він вистрілив собі в груди з бойового пістолету. Чоловіка постріл почула дружина, яка викликала швидку медичну допомогу. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Чоловік був госпіталізований, але у лікарні швидкої медичної допомоги він помер. Як свідчать родичі, останнім часом він знаходився у пригніченому стані. Наразі слідством порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з кваліфікацією «Самогубство». Деталі встановить слідство, наразі воно проводиться. Владислава Волошина призначили виконуючим обов'язки директора Миколаївського аеропорту 30 грудня 2017 року, після того, як на хабарі затримали попереднього очільника підприємства. Більше інформації щодо цієї події ви побачите у наших наступних випусках. І до інших тем. На Миколаївщині знову зима. За добу температура в місті та області знизилася до 10 градусів морозу. Сніг з дощем спричинили ожеледицю та снігові накати, у яких застрягають автомобілі. Найбільша негода охопила північну частину області. Там сніговий покрив сягнув 20 сантиметрів. Протягом доби рятувальники 15 разів надавали допомогу водіям та пасажирам, які опинилися у сніговому полоні. З кюветів снігових заметів було вилучено 16 автомобілів, серед них 31, в яких перебувала 31 людина, серед них 7 дітей. Також рятувальники супроводжували карети швидких медичних допомог у лікарні із хворими. У Братському районі рятувальники допомогли медикам та вагітній жінці дістатись у Вознесенську лікарню до пологового відділення. Поривчасний вітер спричинив обриви електромереж. За даними ПАТ «Миколаївобленерго», відключеними через погіршення погодних умов було 27 населених пунктів. І залучено для ліквідації обривів 15 бригад. Зиму весною синоптики прогнозують, що протягом тижня. Потому погодні умови мають поліпшитись. Вже 25 березня миколаївці побачать на термометрах позначку «плюс». Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Крим – це Україна. Під таким гаслом в Миколаєві відбулася мирна акція, яка була покликана в черговий раз привернути увагу громадськості до незаконної анексії Криму, яка сталася 4 роки тому. До акції приєднались понад 300 миколаївців. Над площею в центрі міста майоріли прапори України і етнічні прапори кримських татар. Серед учасників і Феруза Ібрагімова, переселенка з Криму, розповідає зворушена такою підтримкою городян. Це вираження моєго протесту, це вираження моєго несогласия, це вираження моєї надіжди. Це життя. Дуже багато мої друзі прийшли, знайомі. Очень неравнодушные люди пришли, которые против этого всего, которые очень любят Крым и которые знают, что Крым – это Украина. Неля Яровенко – одна з учасників акції. Розповідає, з Кримом пов'язано майже не все її життя. С Крымом я впервые столкнулась очень много лет назад. Мой отец военный, и Крым я знала только как путешествие, как отдых, эти прекрасные горы, теплое море. Второй раз я столкнулась, когда случилась у моего отца в бригаде беда. И 4 года назад погиб офицер Карачевский. Надеюсь, все наладится, и мы поддержим крымских татар. Щоб повернути Крим, треба змінити на краще життя в усій країні. До цього закликав заступник міського голови Юрій Степанець, якого багато хто з присутніх знає ще й за позивним «Апостол». Адже 2014-му чоловік захищав Україну у зоні проведення антитерористичної операції. Багато мене питають, що я можу зробити, щоб повернути частину нашої території, щоб Крим став знову українським. Я вам скажу, що в наших силах зробити так, щоб наша країна встала с колен, чтобы наша страна была такой, чтобы каждый житель Крыма захотел вернуться в состав Украины. На згадку про кримських татар, які постраждали від переслідувань і шануючи пам'ять воїнів, загиблих на сході України, городяни поклали червоні гвоздики до меморіалу «Струни пам'яті». Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві на сцені обласного палацу культури оголосили переможців щорічної програми «Городянин року». Церемонія нагородження кращих містян відбулася вже у 21-ше. Переможців визначали кількома видами голосування. Команда експертів висловлювала свою думку онлайн, приносила свої пропозиції до бібліотеки імені Кропивницького та в редакцію газети «Вечерній Миколаїв». В цьому році на питання відповіли немножко більше 400 експертів. Сложно ли им было? Слава Богу, да. Почему слава Богу? Потому что это замечательно, когда можно выбирать среди огромного количества достойных людей. Если в этом сложность, то это хорошая сложность. Цього року програмою було передбачено 5 спеціальних номінацій. Першим нагороджували переможця, який отримав звання «Захисник України». Захисника Донецького аеропорту Дмитра Боїштяна зал зустрічав стоячи. Мені випало честь служитися молодцом, підполковником Боїштяном Валерієм Георгійовичем. Великий чоловік, пройшов кілька воїн, починаючи з охорони. Сьогодні мені випало честь його сину вручити награду. Давайте. Свою перемогу Дмитро вважає колективною, адже без побратимів та сім'ї цієї нагороди у нього б не було. Я прежде всего хотел бы сказать спасибо большое ребятам, которые находятся в этом зале, которые не подвели, которые благодаря им и благодаря их работе я могу выполнять нормально свою работу. Хочу поблагодарить большое спасибо, сказать своей супруге, которая защищает семейный тыл. Ще одна спеціальна номінація визначила, хто ж любить своє місто найбільше. Експерти підтримали голову єврейської громади Михайла Гольденберга. Я думаю, вообще, что эта номинация «Горожанин само по себе» и «Как влюбленный в свой город», эти номинации, я думаю, касаются любого жителя Николаева, любого горожанина, который живет в городе, который по номинации, как это, паспорт, прописка, горожанином и так является, но любят, город любим мы все, правда, любим по-разному немножечко. Спеціальним номінантом став фристайліст Олександр Абраменко. Він отримав звання «Слава міста». Як зазначають експерти, спортивних номінацій цього разу більше. За досягнення на світових турнірах нагороджували 3 осіб. Серед них Олена Буряк, чемпіонка Європи з веслування. На сьогодні спортсменка активно готується до Олімпіади 2020, що відбудеться у Токіо. Давно вже я не участвувала в таких номінаціях. Ну, дуже приємно, що мене вибрали горожанином года. Это приятно. Некое признание, такая даже минутка самолюбования, наверное. Ну, конечно, приятно. Конечно, очень хорошо, что люди знают спортсменов, люди знают, ну, вообще, в принципе, лучших горожан города. Цього разу було вручено 10 почесних відзнак «Городянин року». Звання «Людина року» отримав директор підприємства «Агрофюжн» Сергій Сипко. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершив випуск. Більше новин побачите о 19-й годині. До зустрічі!